партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Граньо. В Україні в кожну третю неділю травня відзначають День пам'яті жертв політичних репресій, встановлений указом президента з 2004 року. Якою ж буде погода цього дня, дізнаємось за мить. Добрий день, мене звати Юрій, я прочитаю вам прогноз погоди на 19 травня. В області варто очікувати мінливу погоду. Вночі місцями пройдуть короткочасні дощі, грози. Дня опадів не буде. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Вдень поривчастий. Температура повітря вночі 8-13 тепла, вдень 21-26 тепла. Я хочу передати привіт своїй сім'ї. Мене звати Андрій. Я сьогодні прочитаю прогноз погоди. В місті 19 травня синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вночі місцями пройдуть короткочасні дощі, грози. Вдень опадів не буде. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південний вдень провчасний. Температура повітря вночі 10-12 тепла, вдень 20-25 тепла. Ось такою буде погода 19 травня. Я бажаю вам гарного настрою, завжди сприятливої погоди і хай вам щастить. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.